Доброго ранку, друзі. Сьогодні 1 квітня 24-го року. Понеділок, у мене вихідний день. Я, звичайно, на дачі. Ось починаю вам огляд своєї дачі з отаких чарівних весняних квіточок. Нарциси цвітуть. Ви бачите, одразу всі сорти. Це такі гарні. Це ось поряд, дивіться, з такою великою короночкою. Ой, короночкою, трубочкою. О, велику такі. О, це такі, бачите, як, ось яка в них тут серединочка. Ось такий ще. Ось такі ще нарциси. Всі почали квітнути одразу. О, теж велика трубочка білого кольору. Самі пелюсточки. Отако. Видно вам, правда? Ну, а це, дорогенькі друзі мої, оце моє море. Це давно я вже посадила, кожну весну я його вам показую, який він у мене великий. Давно посаджений такий морозник, це махровий Double Helen Purple. Дуже вже великий, розрісся. Я навіть не знаю, скільки йому років. Гарний. А ось поряд насіялося, саме насіялося насіннячко з нього. Оце треба буде трішечки пізніше забрати, там приготувати діляночку і розсадити їх там. Дуже багато квітів. Ой, гарний. Великий, гарний Double Helen Purple. Зараз ще вам піду покажу, які сорти є. Хочу вам ще показати. Дивіться. Отакий білий. Теж уже багато має квітів. Отакий, дивіться, який гарний. Це молоденький кущ. У тому році я тільки посадила. Ось, дуже гарний. Який красавчик. Отакий, друзі, дивіться. Не видно, не видно. Отак. О, щоб було вам видно, гарний. Дуже їх люблю, ці квіти. Та ви тільки подивіться. О, який великий. Яка велика квітка. Отакий, дивіться, зараз вам піднімлю. О, рожевий такий. Такі гарні квіточки. Я, знаєте, любуюся, не можу налюбуватися. Які ж вони гарні. Ось поряд, ще інший. Маю багато. Ось які красавці. Ось такі піднімлю вам, дивіться, які гарні. Кожен гарний по-своєму. І всі різні, дивіться, взагалі. Дуже гарні, люблю їх. А тут які кущі. А ось лежить який морозничок сіренький. Бачите? Залізло в морозничках, ховається, спить. Ось які. Хоч простої форми, але який великий. Як багато має квітів. Дуже мені подобаються. Дівчата, я думаю, вам теж подобаються. Махрові.
Ось такий. Ось в мене молоденький тут є. Перший раз цвіте. Дивіться. Зараз, зараз, зараз. О! Ось такий. Красавчики. Красавчики. Це всі кущі дорослі. Ось, дивіться, яка парочка. О. Кіцюньки йдуть. Кіцюньки. Там, де я, там і кіцюньки. І кіцюньки. Ой, мої хороші. О. Показала вам, дорогенькі мої. Скоро вони стануть салатові. Всі кольори поміняють. До цього часу квітує ще морозник чорний своїми білими здоровими квітами. Морозник чорний. Великий салатовий кущик салатового кольору. Великий кущик, дивіться. Друзі, а це піченочниця. Гепатика. Зараз не фокусується зараз. Мені завжди її важко знімати. О, отакі маленькі квіточки. О, така гарна. Друзі, почала квітнути сон-трава. Тільки-тільки перші квіточки. Вчора я приїжджала, ще нічого не було. А сьогодні вже, бачите, сьогодні 1 квітня. Ось 1 квітня почала квітнути сон-трава. Такий сорт. Така ось, яка красавиця, дивіться. Вона така ніжно-ніжно рожева. Сонечко нібито всерединки, правда? Ой, така гарна. Листочки такі, знаєте, як все таке пушистеньке. Ось така почала квітнути сон-трава. Ці 2 кущика в мене на сонечку, а ще 3 є там трошки більше тіньочок, і там ще все закрите. Ще немає квіточок. Друзі, а оце Адоніс. Великі такі квіти. Бачите, які гарні. Почав квітування. Він тоді стане ще такий вищий, а це тільки-тільки, він прямо виходить бутончиками з землі. Адоніс. Горить світ. А оце поряд, отакі квіточки ніжні, біленькі, а по ним така, бачите, блакитна смужечка. Це пушкінія. Ніжні-ніжні такі. Оце перші весняні цибулькові квіти.
прийшла показати вам ще і тут, які рослинки. Оце у мене такий здоровий-здоровий кущ. Це аконіт. Такий, знаєте, темно-темно-синього кольору. Ну, а ось поряд, де я вам говорила, ось бачите, ось тільки починають, тільки-тільки починають. Тут у нас більш тіньочку. О, який колір, дивіться. Оце теж сон-трава, кущики вже гарні, бачите? Ближче, щоб вам було видно. Ось яка гарна сон-трава починає. А тут буде такий колір темніший. Ось, друзі, це ще два таких кольори. І ще у мене є такий фіолетовий. Там ще геть закриті квіточки. Ой, така краса, правда? Дивіться, які в неї листочки гарні. Сон-трава.